Продукти, автобуси та комунальна техніка. У Херсонську та Миколаївську області прибув перший гуманітарний вантаж від Дніпропетровщини. До збору речей конче потрібних. На щойно звільнених територіях долучилося багато громад. Свій внесок зробили ті міста, які досі щодня під прицілом армії-агресора. В 11 фур Дніпропетровщина завантажила крупи, воду, борошно, дитяче харчування, консерви, цукор, олію та заморожене м'ясо. Поділилися підприємства регіону також транспортом та спецтехнікою. Все це життєво необхідно для відновлення зруйнованої окупантами інфраструктури та налагодження нормального життя в деокупованих громадах. Вантажівки з гуманітаркою для Миколаївщини завантажували у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Новомосковську, Павлограді. У фурах найнеобхідніше – продукти – крупи, борошно, цукор, олія, макарони та заморожена курятина. Треба їхати людей виручати. Вони там вже ж і води в них немає, все продуктів. Думаю, щоб людям привезти допомогу, щоб вони не голодували, щоб вони бачили нас і раділи, що про них заботяться. Дніпропетровщина зібрала для звільнених від ворога сіл та міст не лише харчі та речі першої необхідності. Громади поділилися також громадським транспортом та спецтехнікою. Генератори, великий груз хімії, техніку комунальну, і екскаватор, і машини для того, щоб можна було працювати іншим комунальним службам. До Миколаївщини загалом доправили 120 тонн харчів. Гуманітарний вантаж для звільнених громад Снігурівщини – це з півсотні населених пунктів. Через те, що в Снігурівці не працює зараз там морозильні камери і таке інше, нам треба розсортувати тут і розвозити маленькими машинами по громадам. Тому це допомога для Миколаївської області, для деокупованих територій Снігурівщини. Марганець, Нікополь, Покров, Тернівка. До збору гуманітарного вантажу для деокупованих міст та сіл півдня України долучилося багато громад Дніпропетровщини. Мешканці Херсонщини не приховували сліз радості, зустрічаючи гуманітарні вантажівки. На звільнені території прийшли 4 фури з продуктами. Там вода, борошно, олія, цукор, молоко, консерви та дитяче харчування. 8 місяців прожили постійно під обстрілами. Ну як, наше село то ціле залишилось, ну все одно. Трохи хати пострадали, бо не дуже. Ну, так. Ну, зараз побачили машини, то як на світ народились. Зруйновані міста та села, понівечена інфраструктура. На щойно звільненій Херсонщини немає доріг, електрики, води. Аби відновити все зруйноване, області конче потрібна допомога. Крім продуктів, громади Дніпропетровщини відправили в постраждалий регіон також й 15 одиниць спецтехніки – екскаватори, самоскиди, автовежі. У нас її дійсно зараз не вистачає, бо ми знаємо, що орки забрали велику частину нашої комунальної техніки, вивезли її, і на сьогоднішній день місто за цього знаходиться в колапсі, тому ми використаємо гідно, передаємо одразу всю цю техніку, передаємо військовій адміністрації міста Херсон, і вона буде слугувати за призначенням. Дійсно важлива техніка, яка допоможе дуже швидко, оперативно відновити повноцінне, нормальне, стале життя у місту. Ми розуміємо, які великі проблеми сьогодні з електропостачанням, з мобільним зв'язком, і це все треба відновлювати, відновлювати швидко. От одна з цих автовишок, які приїхали, приїхала якраз з міста Нікополь, які чітко розуміють, як це важливо на сьогоднішній день. Окупанти не лише потрощили будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Разом з комунальною технікою вони пограбували і парк громадського транспорту. Тому Дніпропетровщина передала в Херсон ще 5 пасажирських автобусів. Приїхали ми до міста Херсон, вільного українського міста Херсон. Так як деякі в нас ніжчі сусіди є, покрали весь громадський транспорт, пригнали на допомогу автобуси, щоб було чим перевозити херсонських містян. Щоб містяни добиралися по своїх справах в комфорті. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації зазначають, це лише перша колона допомоги звільненим територіям півдня. Наразі формують інший гуманітарний вантаж. Війна в Україні триває, але разом ми переможемо ворога і на всій Україні знов майорітиме синьо-жовтий символ нашої свободи і незалежності. Це саме важлива річ, яка потрібна бути тут. Слава Україні! Героям слава! Альона Вєтрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».